слова. Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «Контур», в якому я, Антон Сліпаков, гурт Стаса Корольова, я і Андрій Соколов з програми «Варнякання» та наша велика «Контур-команда» відправилась в подорож пораненими містами України. Коли ми їхали по дорозі і в'їжджали в Херсонську область, і навколо були зруйновані будинки, зруйновані магазини, зруйнований готель, спалена техніка. І я не знаю, як описати ці відчуття. Я подумала, як багато зруйнованих життів. Діти поїхали з міста, звісно, не самі, та звісно, не всі. Я обожнюю маленькі міста, тому що там є дуже багато про ідентичність, дуже багато особливого, дуже багато певних культурних рис, які можна зустріти тільки в цьому місці. Мені здається, що нецентральні міста – це якраз величезний простір для можливостей, де можна відкрити свій театр, і всі будуть про це знати, де можна відкрити свою кав'ярню, і всі теж будуть про це знати, свою майстерню. І ще я думаю, що лишатися в цих містах – це дуже проактивна позиція. Тому що ніколи жодне місто, з моєї точки зору, не може бути ріднішим, ніж, власне, місто, в якому ми народжуємось. І як круто повертатися в своє місто і щось там змінювати це місто. Так, щоб хотілося там лишатися, хотілося там жити. Не тільки мені, а ще й купі людей, які там навколо мене. Я почала реалізовувати свої проєкти з 17-го року. І я їх реалізовувала найбільше на Сході, але не тільки. І Схід став для мене певною точкою тяжіння. Ми тоді зібрали команду з, 13 людей, мені здається, і поїхали всі в Щастя. Це маленьке місто в Луганській області, де живе там 6 тисяч людей. І це місто дуже страждало, починаючи з 2014 року. Його дуже обстрілювали. І це, власне, була така, ніби крайня точка території підконтрольній Україні. Наступне місто – це вже сіра зона. І до нас прийшло дуже багато підлітків тоді на цей проєкт. Діти повернуться в місто, власне, вже повертаються. Бачив, хлопчик з собаком гуляв, сам не боявся. Хоча вчора ввечері прилетіло в сусідній район. Многие ребята очень открылись для самих себя, для своих друзей в творчестве. Это здесь, когда впервые в жизни мы пишем, впервые в жизни они играют, впервые в жизни они выступают в роли кого-то, кто берет на себя большую ответственность за весь командный процесс, который происходит. Там дуже багато життя, яке межує з цією смертю постійно. І підлітки, яких я там зустрічаю, вони дуже особливі, вони дуже відкриті і вони дуже сміливі. Таке майбутнє я хочу бачити, таких людей. І ми дуже довго не могли попрощатися, потім ми поїхали. І на вокзалі до нас почали пробиватися їхні телефонні дзвінки. І
Вони говорили нам про те, що в їх місті знову почало стріляти, і просили нас повернутися і повернути їм мир. Дуже довгий час, коли я їздила на схід, мені здавалося, що я не маю права на цю біль, бо я живу в Києві, і мій будинок не розтрощено. Але я не можу відмежовуватись, і мені дуже складно не підключатися, коли я бачу зруйнований будинок в Авдіївці. Діти вели себе як артисти, всі посміхаються, коли бачать. І ви дійсно вірите, що це місто, країну можна перетворити на анклав? Всі чекають, коли у вас увірветься шаблон. Під ногами щось хлюпнуло, щось епічне таке середньовічних містерій для довірливих та притомних людей. Я зрозуміла, що нам вдалося створити якусь дуже потужну спільноту людей, які знаходяться сьогодні в абсолютно різних точках світу, але зв'язки між ними не може зламати навіть війна, кордони, відстані. І вони ніколи вже не будуть тими людьми, які будуть толерувати там російськомовну культуру. Те, з чим ми стикаємось в школі, це про пластикові віночки, це про пісню «Як у нас на Україні», це про шаровари, це про сало, те, що нам вливають з телевізора, серіали, які ми дивилися в дитинстві там, чи в підлітковості. «Моя прекрасна няня» з Маріуполя. Ну, тобто, оце все в комплексі така дуже тонка війна, яка насправді триває вже дуже давно. І те, що зараз відбувається, це дуже природній процес, коли всі люди в Україні, або принаймні більшість, ніби прокинулись. Ніби вони, так от що це все було. Тобто, бо українська культура завжди була дуже глибока, вона завжди була дуже рефлексійна, вона завжди була дуже складною. І цих культурних діячів просто знищили. Ці культурні діячі, які мали би стати вчителями, які мали би відкрити свої школи, які мали би породити ще один такий виток митців. Їх просто нема кому народжувати. І ми постійно ніби з нуля, якби не з нуля зовсім, бо ми все одно маємо цей досвід, і ми маємо цих митців, яких ми можемо аналізувати і досліджувати, але ми не маємо їх живими, в живому контакті. З'являється велика кількість дуже рефлексійних проєктів, які можуть розбивати наратив, що мистецтво має бути розважальним, що мистецтво має бути таким, де ми всі маємо відпочивати. З'являються проєкти, які змушують людей, провокують людей або пропонують людям перепрожити свій досвід і поставити собі якісь важливі питання. І це неймовірно мене захоплює. І я постійно так на межі між тим, що мені дуже, я не знаю, як це слово сказати навіть. Між відчуттям, що хочеться спинити світ і просто кричати, без зупину, просто не зупиняючись. Або так, просто хочеться прокинутись. І Росії не існує, і війни нема, і ракети не літають. Між тим, що я відчуваю себе частиною величезної спільноти Brave Ukrainians. Це те, що мене підтримує і надихає. Пирожки гарячі, беляшики домашні, пончики. Будь ласка, принесіть муки, картоплі,
то я вам зроблю безплатно. Жінка зробить. Взагалі, я колись мріяла жити на березі океану, ходити по червоним доріжкам, знімати кіно. Отак я уявляла собі своє життя колись. Але після Революції Гідності це змінилося, і зараз це продовжується в моєму житті. Бо тоді для мене моя революція продовжується зараз. Тоді для мене цей досвід переріс в позицію, що я хочу бути тут, я хочу бути в Україні, я хочу працювати тут, я хочу будувати майбутнє. І це триває досі в моєму житті. І я не згодна від цього відмовитися. Ніколи. Дуже хочеться, щоб українці і українки після перемоги продовжували пишатися тим, хто вони. І дуже зухвало заявляли про це світу.